Ігор Карачевський, художник-відлюдник, 27 років, живе на Кінбурзькій косі. Пише лише з натури. Це все стаціонарно. Натюрморт, пейзаж. А ось стихія. Це я роблю ескізи акварелью. 5 хвилин вийшов на лиман – схід сонця. 15 хвилин вийшов – захід сонця. Тобто у мене умови унікальні. А тут же по ескізам акварельним створюється композиція картини. Тобто пам'ять у тебе працює, і ти передаєш свої відчуття. На виставці представлено 50 робіт художника. Картини виконані у різних техніках – олія, акварель, пастель. Серед них є натюрморти, пейзажі та портрети. Змусити людину позувати дуже важко. Чоловіки взагалі не хочуть позувати. Жінки, дівчата в школі, їм просто цікаво було. На одному з портретів зображена Тетяна Міщенко. Жінка не очікувала, що її намалюють. Ми випадково познайомились у яхт-клубі, ось із Ігорем. І він запропонував. Подумала навіть, що це жарт. А в результаті ось він просто зателефонував і каже, я вже пишу серію портретів, мені потрібно написати обов'язково. Посміялись, пожартували. Було дуже цікаво, приємно, але важко, звісно. Це було декілька сеансів, я вже не пам'ятаю точно. Напевно, близько місяця так. Досить важко висидіти в позі довго. Марина Ясиневич приїхала з Житомирщини. Каже, сьогодні спеціально відвідала музей. Я обов'язково хотіла попасти на цю виставку, як тільки дізналася, що вона є. Я знаю про цього художника, знаю, що він віддалився від цивілізації і пише ці чудові пейзажі з натури, а це дуже цінно для митця. Мистецтво впливає на людину. Це обов'язково людина, яка потрапляє в зал, виставкову залу, де відбуваються подібні виставки, вона виходить вже іншою. І в цьому наша властивість. Ми змінюємось і змінюємось на краще. Виставка триватиме до кінця літа. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник, новини UA Миколаїв.